До 5 років в'язниці прихильниці Кремля. На Дніпропетровщині викрили жінку, яка дискредитувала Сили оборони України. Про це повідомляє Служба безпеки. Жителька Новомосковського району – власниця інтернет-магазину. Вона публікувала фейки про ЗСУ у соцмережах. Зловмисниці повідомили про підозру. Крім того, встановлено, що фігурантка у своїх розмовах з оточуючими називала російськими декілька мегаполісів на півдні та сході України і ображала національну гідність мешканців різних регіонів нашої держави.